Слово «медицина» походить від латинського словосполучення, що означає «лікувальне мистецтво», «мистецтво зцілення» і має той самий корінь, що й дієслово «зцілюю». 17 червня медична спільнота нашого міста відзначає своє професійне свято – День медичного працівника. Так сталося, що географічно, історично і територіально в Умані сформована унікальна мережа закладів охорони здоров'я, що дозволяє нашому місту у повній мірі вважатися центром медичної галузі цілого краю. Умань забезпечує спеціалізованою стаціонарною медичною допомогою міського жителя на 95%. Тобто місто забезпечує стаціонарною медичною допомогою уманчан практично автономно. В закладах охорони здоров'я працює 288 лікарів, 780 середніх медпрацівників, 820 молодшого та іншого персоналу. Заклади охорони здоров'я виконують функції міжрайонних центрів по спеціалізованій медичній допомозі. Щорічно проліковуються у стаціонарах міста до 24 тисяч хворих, в тому числі із сільської місцевості 20%. Проведено в стаціонарах міста більше 5 тисяч операцій, що на рівні попередніх років. Шановні медичні працівники міста, щороку в 3 неділю червня ми відзначаємо День медичного працівника. Професія, обрана вами, у всьому світі вважається найгуманніша. Сьогодні в системі охорони здоров'я міста працює близько 2 тисяч чоловік. З них 288 лікарів та 780 середній медичний персонал. Майже всі лікарі мають вищу та першу кваліфікаційну категорію, що свідчить про високий професіоналізм. Ми пишаємося тим, що в місті є 4 лікаря, які мають високе звання «Заслужений лікар України». Мельник Раїса Олександрівна, Пустовій Дмитро Іларіонович, Конник Володимир Лукіч, Захаренко Василь Антонович. Значний внесок в розвитку галузі роблять досвідчені організатори охорони здоров'я. Омельянчук Ірина Михайлівна, Клименко Іван Михайлович, Лісаченко Людмила Миколаївна, Семенда Олег Дмитрович, Мельник Раїса Олександрівна, Максютов Олександр Олексійович, Пальчак Юрій Євгенійович. Особливу вдячність хочеться висловити тим, хто в цей святковий день перебуває на своєму посту, чергує в лікарнях, в пологових будинках, бригади швидкої допомоги. У всі часи ваша місія була і залишається однією з наймилосердніших. Вона вимагає самопожертвування, особливої чуйності і доброти до людей. Приємно відзначити, що медичні працівники міста, навіть у нелегких умовах сьогодення, намагаються не знижувати обсягів і якості медичної допомоги, розробляють нові ефективні засоби лікування і профілактики захворювань. Хочеться підкреслити, що одне з найголовніших наших досягнень – це збереження мережі медичних закладів, їхнього кадрового потенціалу. Завдяки позиції міського голови Цибрія Олександра Володимировича, підтримки депутатського корпусу в місті, вдалося зберегти охорону здоров'я. І як галузь, і в цілому також заслуга кожного лікаря, медичної сестри, санітарки. Тому що без кваліфікованих фахівців своєї справи, без відданих людей медицини, вирішити завдання збереження і зміцнення здоров'я населення міста неможливо. Питання матеріально-технічного забезпечення закладів охорони здоров'я постійно підтримується і знаходиться на контролі міського голови, виконавчого комітету, депутати міської ради, в результаті чого вирішується проблемне питання в роботі закладів охорони здоров'я. Фінансуються програми щодо стаціонарного лікування ветеранів війни та прирівних категорій, виділені кошти на лікування хворих на фенілкетонурію, проведені лабораторні дослідження лабораторіями закладів охорони здоров'я, на ліки, на зубне протезування для пільгових категорій громадян. З бюджету розвитку міста виділяються кошти на проведення ремонтних робіт в закладах охорони здоров'я міста. Роль медичного працівника в нашому суспільстві завжди буде важливою і необхідною. І кожен лікар розуміє, здоров'я суспільства залежить від професійної і порядності, душевної доброти учнів Гіппократа. За 2017 рік з бюджету розвитку міста були виділені кошти для галузі та закуплене медичне обладнання. На придбання флюорографа для комунального підприємства Уманська міська лікарня – це 1 мільйон 750 тисяч гривень. На придбання УЗД-апарату для пологового будинку – 1 мільйон гривень. На закупівлю апарату для ультразвукової терапії для дитячої лікарні – 35,3 тисяч гривень. На закупівлю апарату для електротерапії для дитячої лікарні – 28,6 тисяч гривень. На закупівлю алкотестера для Уманської лікарні номер 2 – 17,2 тисяч гривень. Флагманом охорони здоров'я є міська лікарня, яка заснована у 1873 році та є ровесником Київської жовтневої лікарні. Сьогодні комунальне підприємство «Уманська міська лікарня» – це багатопрофільний амбулаторно-стаціонарний комплекс, що має в своєму складі поліклінічне відділення на 621 відвідування у зміну, з денним стаціонаром на 120 ліжок, з діагностичним та лікувальним кабінетами. Стаціонарна допомога надається у 10 відділеннях загальної кількості
кількістю 255 ліжок, реанімаційним відділенням на 6 ліжок, рентгендіагностичним та фізіотерапевтичними службами. Щорічно у стаціонарі лікується 13-14 тисяч хворих. Амбулаторна допомога надається у поліклінічному відділенні за 19 спеціальностями. Колективом проводиться значна профілактична робота. Працює кабінет «Довіра». Хочу привітати всі колективи нашого міста, медичних працівників всіх лікувальних закладів з професійним святом. Від імені себе і цього нашого славного колективу. Побажати вам, перш за все, також міцного здоров'я, гарного настрою, натхнення і процвітання вашим лікувальним закладам. Уманська дитяча міська лікарня – це заклад першої акредитаційної категорії. Ліжковий фонд стаціонару складає 35 ліжок, відділення для лікування недоношених, хворих новонароджених та дітей раннього віку, відділення лікування новонароджених та 3 відділення лікування дітей молодшого та старшого віку. У поліклінічному відділенні дитячої лікарні спеціалізована допомога надається лікарями-спеціалістами. У лікарні постійно впроваджуються в практику нові методи лікування. Набуває подальшого розвитку сучасна форма роботи – денний стаціонар, який розгорнутий на базі дитячої поліклініки на 30 ліжок. Надає допомогу дітям фізіотерапевтичний кабінет. Працює також підрозділ як клініка «Дружня до молоді». У жовтні 2016 року групою експертів Міністерства охорони здоров'я України було підтверджено статус лікарня доброзичлива до дитини. За доброю традицією у третю неділю червня визначається День медичного працівника. Це одне з небагатьох свят, яке не втратило своє значення. Медичні працівники Уманської дитячої міської лікарні виконують почесну і складну місію. Дбають про саме найдорожче, що є – це життя і здоров'я дитячого населення. Лікарі показують приклади самовідданості, чуйного відношення, використовують всі свої практичні, професійні навички і знання для найшвидшого видужання наших маленьких пацієнтів. Шановні колеги, з нагоди нашого професійного свята прийміть найщиріші вітання, слова великої вдячності за обрану професію, за ваше чуйне серце, за врятоване життя, за збережене здоров'я. Важливою складовою здоров'я є репродуктивне здоров'я дівчинки та жінки, від якого залежить життя майбутніх поколінь. В системі охорони здоров'я міста пологовий будинок – один з небагатьох закладів, що переймається цією проблемою. За 5 місяців поточного року у пологовому будинку народилось 228 немовлят. Тут впроваджені нові перинатальні технології, які дозволяють народжувати в індивідуальних пологових залах з послідуючим сумісним перебуванням матері і дитини. Останні роки впроваджено медико-генетичний моніторинг, втілено в життя персоніфікований комп'ютерний облік онкообстежен. Стаціонарі та жіночі консультації пологового будинку виконуються від 2,5 до 3,5 тисяч оперативних втручань. Підвищується рівень оздоровлення диспансерної групи гінекологічних хворих. Протягом останніх років в Уманському пологовому будинку проведена наступна робота – це проведена реорганізація акушерських відділень, а саме створені індивідуальні пологові зали, палати сумісного перебування матері і дитини. Також створені і оснащені палати інтенсивної терапії для новонароджених та наших породів. Впроваджені сучасні перинатальні технології, це партнерські пологи, допомога близьких в догляді за новонародженим, вільне відвідування наших породіль та новонароджених їхніми близькими. За підтримки міського голови Цибрія Олександра Володимировича та депутатів міської ради придбано сучасне медичне обладнання. А саме це сучасний ультразвуковий апарат ультразвукової діагностики «Волюсон П8», а також кольпоскоп з відеосистемою «Сканер МК-200», що значно покращило матеріально-технічну базу даних кабінетів і дали можливість якісно надавати послуги щодо обстеження наших пацієнтів. За підтримки влади виділено 90 тисяч гривень для придбання лікарських засобів та виробів медичного призначення для проведення пологів, що суттєво зміцнює сімейний бюджет наших вагітних породіль. Також виділено близько 90 тисяч гривень для придбання витратних матеріалів для роботи кабінету ультразвукової діагностики та кабінету патології шийки матки, що дає змогу дане обстеження здійснювати в нашому закладі безкоштовно. За сприяння народного депутата Яценка Антона Володимировича отримано закладом сучасний інкубатор для новонароджених та транспортний респіратор, що дає змогу якісно забезпечити надання медичної допомоги нашим новонародженим. Колективі надалі
сподіваються на підтримку влади та плідну співпрацю з нашим колективом. Також в закладі проводиться впровадження енергозберігаючих технологій, це заміна вікон і дверей на металопластикові, поточні ремонти відділень пологового будинку, де активну участь приймають працівники нашого закладу, за що я їм щиро дякую. Постійно проводиться робота щодо надання якісної медичної допомоги пацієнтам нашого закладу. З нагоди святкування Дня медичного працівника хочу привітати колектив Уманського пологового будинку та всіх медичних працівників з нашим професійним святом. Бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів в роботі, благополуччя і всього самого найкращого. Гарного вам всім святкування. Уманська лікарня номер 2. Заклад першої акредитаційної категорії. Надає спеціалізовану амбулаторну та стаціонарну психіатричну і наркологічну допомогу жителям міста та 6 прилеглих районів. У лікарні впроваджена замісна підтримуюча терапія в лікуванні хворих із синдромом залежності від опіоїдів. Лікарня займається проблемами психічного здоров'я населення та наркологічної допомоги. Відкрита палата інтенсивної терапії. Проведені ремонти у відділеннях, оновлено обладнання фізіотерапевтичного та процедурного кабінетів. Немає професії більш жертовнішої та гуманнішої, ніж професія медичного працівника. Ви стоїте на охороні здоров'я населення. Наразі в країні відбуваються реформи медичної галузі. Практично закінчилася реформа первинної ланки в місті. І зараз відбувається реформа вторинної та третинної ланки. Наш заклад є першим закладом, який шляхом перетворення має реорганізуватися з закладу лікувального в комунальне некомерційне підприємство. Що це дає для охорони здоров'я? Це, по-перше, надає автономізацію закладу. В кожному закладі, який має бути комунальним комерційним підприємством, буде створена своя бухгалтерська економічна ланка, що нам дозволить заключати договори не тільки з ОТГ, з юридичними фізичними особами, а також для надання медичної допомоги буде заключений договір з Національною агенцією, яка буде оплачувати дані види медичної допомоги. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх медичних працівників не тільки своєї лікарні, а й міста з нашим професійним святом. І хочу вам всім побажати міцного-міцного здоров'я, затишку, миру в ваших родинах в цей нелегкий час для країни і для нашої галузі. Подякувати міській владі за те, що вона не стоїть осторонь від медичних працівників, а ми повністю забезпечені заробітними платами. В закладах проведені капітальні поточні ремонти, закуплено багато медичної техніки. Уманська міська лікарня номер 3 – це заклад першої акредитаційної категорії. Вона працює для забезпечення лікувальних установ міста компонентами та препаратами крові, надання кваліфікованої медичної допомоги інфекційним хворим, обстеження різних груп населення на ВІЛ та інші інфекції. Компоненти крові використовуються лікувальними закладами для лікування важких крововтрат та багатьох інших гострих і хронічних захворювань. У інфекційних відділеннях лікарні номер 3 своєчасно та кваліфіковано надають стаціонарну медичну допомогу дорослому і дитячому населенню міста. Знаходимося на території Уманської міської лікарні номер 3, відділення заготівлі переробки крові. Даний заклад проводить заготівлю, переробку донорської крові, обстежує на гепатити, сифіліс і ВІЛ-інфекцію крові. Видається кров в лікувальні заклади міста Умані, Уманського району і при необхідності найближчі райони Черкаської області. Заклад працює як відділення заготівлі крові у нас із 2004 року, а станція переливання крові з 1968 року. Всього в лікарні працює 120 працівників, у відділенні заготівлі крові 42 працівника. В переддень Дня медичного працівника вітаю всіх колег з професійним святом, бажаю їм успіхів. Бажаю здоров'я, бажаю достатку і все те, що заплановано, щоб у нас збулося.
комунальне підприємство «Уманська стоматологічна поліклініка». 6 років тому поліклініка отримала статус комунального підприємства. Заклад має вищу акредитаційну категорію. Надає весь комплекс стоматологічної допомоги від діагностичних заходів до залучення фахівців вузької спеціалізації – ортодонта, пародонтолога, хірурга. Лікарі-стоматологи-терапевти поліклініки поряд із перевіреною практикою та часом методами діагностики і лікування впроваджують сучасні методи і матеріали. Надають стоматологічну допомогу дитячому і дорослому населенню міста. З 2012 року ми створені як комунальне підприємство «Уманська стоматологічна поліклініка». Працює в нашій поліклініці 45 лікарів, 12 зубних техніків, 27 медичних сестер, 12 медичних молодших сестер і обслуговуючий персонал, бухгалтерія. Поліклініка в нас – це молоде покоління, молоді лікарі, але працюють у нас і династії. Династії лікарів, який дід був стоматологом Гуцалянко, мати, батько – стоматологи. Зараз працює син, дочка і невістка – стоматологи. Це сім'я, яка віддається повністю стоматологічній роботі. Адміністрація Уманської стоматологічної поліклініки працює над тим, щоб новітніми технологіями були полічені наше населення міста. Щоб лікарі використовували тільки матеріали і стоматологічні обладнання новітніх технологій. Закуплено новий рентгеновський апарат, закуплені автоклави. Працює стерилізаційна поліклініка на всю поліклініку. Працює 3 відділення. Це у нас доросле відділення, дитяче відділення і ортопедичне відділення. Ортопедичне працює на госпрозрахунку. Хочу сьогодні привітати всіх медиків міста, привітати стоматологів району, міста і з Днем медичного працівника. Зичу вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя і пацієнтів, які могли подякувати за добру роботу. Комунальне некомерційне підприємство «Уманський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» створений 2 роки тому. У структуру закладу входять 6 амбулаторій, в яких надається доступна, кваліфікована, якісна і ефективна первинна медико-санітарна допомога населенню Умані, в тому числі і на дому. Заклад обслуговує доросле і дитяче населення. За період роботи прийнято більше 50 тисяч пацієнтів та проведено обслуговування 70 тисяч викликів вдома. Заклад реорганізовано у комунальне некомерційне підприємство «Уманський міський центр первинної медико-санітарної допомоги». З цією метою виділено кошти на придбання необхідного комп'ютерного обладнання. Проведено оснащення 30 комп'ютерних робочих місць для лікарів, реєстратури усіх амбулаторій та встановлення 2 серверів з метою зберігання та обробки медичної інформації. Заклад підключено до системи eHealth та до бази даних введено усіх лікарів підприємства. Працює державна програма «Доступні ліки». У місцевому бюджеті на поточний рік передбачено 385 тисяч гривень на заходи з лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет. Комунальне некомерційне підприємство «Уманський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» розпочав свою роботу з 1 червня 2016 року. Практично за ці 2 роки проведеної активної роботи ми прийшли до створення цього комунального некомерційного підприємства, яке нам дасть можливість в подальшому організовувати і надавати первинну медико-санітарну допомогу населенню міста Умань. На даний час в закладі працює 185 працівників, з яких 56 лікарів, 95 медичних сестер. Всі вони мають достатню гарну підготовку, висококваліфіковані фахівці. В процесі реформування галузі охорони здоров'я ми приступили вже до підписання декларацій з пацієнтами. Станом на сьогоднішній день, напередодні нашого свята, ми вже змогли укласти майже 2000 декларацій разом з нашими пацієнтами. Для того, щоб ефективно працювала первинна ланка, було виділено з міського бюджету 856 тисяч, за які було проведено закупівлю комп'ютерно необхідного обладнання. Це близько 30 нових комп'ютерів, 2 потужних сервери. Заклад повністю війшов в систему eHealth, зареєстровані всі лікарі, і ми вже активно починаємо укладати ці декларації. Реформування первинної ланки є одним з перших етапів реформування взагалі цілої системи охорони здоров'я в державі. Хочу подякувати за дуже велику співпрацю, підтримку міського голови,
цього депутатського корпусу, які розуміють важливість цієї проблеми, ідуть нам на зустріч усіх вирішених питань. Проводиться ряд заходів, які зможуть покращити і умови перебування пацієнтів, і так само провести, впровадити ряд енергозберігаючих технологій, які дадуть можливість в подальшому проводити ефективно нашу роботу. Лікарями загальної практики сімейної медицини активно впроваджується урядова програма «Доступні ліки». На цей рік на ці видатки передбачено майже 2 мільйони 600 тисяч гривень для забезпечення по 4 групам захворювань ліків пацієнтів безкоштовно або частковою доплатою. За цей час майже 13,5 тисяч пацієнтів скористалися цією нагодою і отримали ліки, через що закликаємо і в подальшому активно долучатися до цієї програми, для того, щоб можна було покращити свій стан здоров'я. Напередодні свята хочу привітати всіх колег з нашим професійним святом, побажати їм всього найкращого, в першу чергу міцного здоров'я, професійного росту, успіхів в роботі, добробуту в сім'ї. Роботу, яку виконують медичні працівники, важко недооцінити, вона необхідно всім. Я хочу, щоб ми всі разом в подальшому активно працювали на покращення нашої медичної допомоги на благо наших пацієнтів. Вітаю вас всіх свят. Незамінним помічником уманських медиків є автогосподарство відділу охорони здоров'я. Автогосподарство відділу охорони здоров'я займається автотранспортним обслуговуванням закладів охорони здоров'я міста, перевезенням хворих міста Черкаси, місто Сміла, місто Київ, доставкою біологічних матеріалів для дослідження міста Черкаси. Автогосподарство налічує 47 автомобілів, середній вік автомобілів 25 років. Щоденно на лінію виїжджає порядка 25 автомобілів. Два автомобілі знаходяться на постійному чергуванні в приймальному відділенні Уманської міської лікарні. Технічна готовність автомобілів забезпечується власною матеріально-технічною базою. Фінансування автогосподарства здійснюється за рахунок коштів місцевого бюджету. Незважаючи на складну економічну ситуацію в державі, міська влада, міський голова приділяє значну увагу та фінансову підтримку автогосподарству, що дало змогу провести ремонти складських приміщень, ремонти побутових приміщень, виробничих приміщень, заміну дерев'яних старих вікон, дверей на сучасні металопластикові, енергетичні, енергозабезпечуючі конструкції. Виділяються також кошти на закупки паливомастильних матеріалів, на закупки запасних частин до автомобілей, устаткування для обслуговування та ремонту автомобілів. Вперше, скажімо, з 2005 року, це практично 13 років, міська влада виділила кошти на закупку двох автомобілів санітарних, спеціальних. Ми їх чекаємо з дня на день, повинні прийти до нас. Ну, я сподіваюся на підтримку міської влади, міського голови в розвитку нашого автогосподарства, зміцнення матеріально-технічної бази, оновлення нашого автопарку. Вітаю всіх колег з Днем медичного працівника. Щастя, здоров'я, всього-всього-всього найкращого. У період реформування галузі охорони здоров'я уманські медики наполегливо працюють над головним завданням – наближення послуг до пацієнта. Партнером у цьому є міська влада. Питання матеріально-технічного забезпечення закладів охорони здоров'я постійно підтримуються і знаходяться на особистому контролі у міського голови Олександра Цибрія, в результаті чого за останні два роки охорона здоров'я міста отримала таке фінансування, якого не мала більше як 20 років, а саме закупівля нового сучасного обладнання, ремонти закладів, відділень, фінансування медичних програм. Спільна злагоджена робота є запорукою стабільної роботи медичних закладів міста. А це, у свою чергу, гарантує якісне надання медичних послуг населенню. Зі словами щирої вдячності звертаємося сьогодні до наших дорогих ветеранів медичної служби, які свої знання, досвід, теплоту свого серця віддали зміцненню людей. Пустовій Дмитро Іларіонович, Грушко Валерій Семенович, Загорняк Іван Трохимович, Конник Володимир Лукіч, Захаренко Василь Антонович. Особливо приємно сьогодні відзначити і молодих спеціалістів, які вже здобули заслужену повагу і авторитет. Тож успіхів вам у цій благородній справі.
Упередодні свята висловлю всім працівникам медичної галузі безмежну вдячність за врятоване життя, за повернуте здоров'я і радість. Велика вам вдячність за вашу людяність, душевність та співпереживання. Ваші талановиті руки дарують людям радість, життя. Вселяють віру у зцілення від усього серця. Я вас вітаю з професійним святом і бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, наснаги, достатку та доброго настрою. Хай усе хороше, зроблене з душею та натхненням, повертається до вас сторицю. Нехай кожна мить життя радує своєю неповторністю. Зі святом вас, щастя вам і добра, і нехай клятого Гіппократа ніколи не буде обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією.